сортю. Чи закінчиться епоха олігархів? Чому Україна досі не в НАТО? Та чи житимемо ми в країні без війни? Про це ми говоритимемо впродовж години у прямому ефірі на телеканалі ТВ4. Сьогодні до нашої розмови ми запросили представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це Олег Тягнебок, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаємо вас. Вітаю, товариство. Також Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради. Вітаємо. Вітаю вас. Та ліворуч від мене Олег Сиротюк, голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю. Доброго вечора. Ми працюємо у прямому ефірі, і також ви, наші глядачі, можете задавати свої запитання, телефонувати, або ж залишати їх під коментарем, під прямою трансляцією у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу. Сьогодні в Україні відзначають День Героїв, свято, яке встановлене на честь борців минулого і сьогодення. Тернопільщина також відзначає цей день. Чи долучилися ви до заходів, які сьогодні проводили у Тернополі? Насправді, День Героїв – це є дуже важливе свято, оскільки це є той день, який був започаткований ще давно, під час Другої світової війни, організацією українських націоналістів. І це було зроблено для того, щоб нація, яка тоді була без держави, могла в своїй боротьбі розуміти, на кого потрібно орієнтуватися. Ми, свободівці, вважаємо, що немає в нас жодної перспективи як в держави, як в нації, немає економічного прогресу, немає соціальної справедливості, якщо не буде культивуватися питання національної пам'яті і якщо ми не будемо пам'ятати, хто є реально наші герої. Тема, яка вже обсмоктується, обсусолюється багато років, скільки є українська незалежність, є дискусії, дебати про тому, хто ж такі є українські герої. І нам так видається, що саме зараз прийшов той час, де треба визначитися. Українці мають для себе чітко розуміти, або ми живемо в державі, де героями є представники совєтської окупаційної влади, ті, які прийшли з Московії і нам чинили тут голодомори, знищували українську еліту, українську інтелігенцію. Зрештою, українське селянство було повністю зруйноване і нація була на межі вимирання. Чи все-таки для нас, для українців, є інші цінності, є інші пріоритети? Чому День Героїв святкується в травні? Тому що організація українських націоналістів тоді визначила, що найбільше, якби на той час тодішньої сучасності фігури, які асоціювалися з героїчними вчинками і на яких потрібно було рівнятися, це Симон Петлюра, це Микола Міхновський, один з ідеологів українського націоналізму, це Євген Конвалий, засновник ОУН. Вони загинули або померли саме в травні місяці. І з того дня почали відзначати і вшановувати День Героїв. На превеликий жаль, ми не добилися ще цього, щоб День Героїв було загальнонаціональним святом. Але там, де свободівці є представлені в місцевих органах влади, нам вдається ухвалювати ті рішення місцевих органів влади, які дозволяють відзначати це свято безпосередньо в тих регіонах. І ми культивуємо День Героїв, вважаємо, що рано чи пізно воно таки буде мати загальнонаціональне значення. Адже героїв ми вшановуємо минулого, і українських князів, козацьких гетьманів, і героїв Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, Холодноярці, герої Крут, герої Базару, герої Української повстанської армії. Але також ми маємо героїв нашого дня, сучасних героїв. Це українські добровольці, це волонтери, це люди, які сьогодні є на передовій. Сьогодні лікарі є героями, тому що вони є на передовій боротьби за наше здоров'я, особливо ті, які борються безпосередньо з коронавірусом. Тобто, ми вважаємо, що оця емоція, оцей позитив, який є в наших сучасників, те, що вони сьогодні несуть героїчне в наше життя, захищаючи нас, українців, воно пов'язане з їхнім безпосереднім вихованням, і не було би тих героїв минулого, можливо, і не було би героїв теперішнього дня. І тому це є взаємопов'язаний процес. От Шевченко як говорив,
великий наш пророк. Що таке нація? Нація – це кровно-духовна спільнота мертвих, живих і ненароджених. Оцей ланцюжок, він повинен зберігатися. І ми, власне, свободівці, всюди, де є тільки така можливість, нагадуємо людям про цей героїзм. І ще один дуже важливий момент. У нас в українців вже таке гасло, от бандерівське наше гасло «Слава Україні, героям слава», воно вже в цілому світі сприймається як гасло українців. Але ви не задумувалися над тим, відповідь героям слава, про яких героїв йдеться? Ну ж, напевно, не про комуністів, ну ж, напевно, не про большевиків йдеться. Йдеться саме про героїв минулого, українських національних героїв і, звісно, що героїв сьогодення. Тому ті речі треба культивувати, ті речі треба пропагувати серед теперішнього покоління, ну і вчити наших дітей, і вчити наших внуків, щоб ця таглість, та українська традиція продовжувалася. Днями Володимир Зеленський дав велику... Можна я ще доповнити? Будь ласка. Олег Ярославович це дуже вірно, правильно сказав. І хотів би сказати, що ми якраз на своєму рівні, на місцевому рівні, відзначили сьогодні, до речі, якраз з цього приводу я як голова обласної ради підписав розпорядження про вшанування Дня Героїв. Тому що для нас воно сакральне значення, яке має це свято, адже це дійсно предки поколіннями боролися за Україну. Вмирали, вірили, що буде той день, що буде Україна. І це починаючи від всіх героїв, які ще давньої доби, від козацької доби, від лицарів Великої Русі, Української, Київської Русі, так? Це гайдамаки, це січові стрілець, це крутянці, це базарінці, це всі, хто воював за Україну. От якраз на великому зборі ОУН, коли було визнано вже в 40-му році це відзначати День Героїв, тому що дійсно сьогодні якраз річниця, якраз 23 травня був битий Коновалець, а то з тих часів це зрозуміло, що це свято, яке має об'єднувати всі покоління, яке навіть в майбутньому. І от зараз актуальне, як ніколи. Ми далі боремось, ми далі воюємо за українську державу, і ми повинні пам'ятати про тих героїв, які віддали своє життя, і тих, хто зараз її боронить. І зрозуміло, щоб хотілося, щоб на 30-му році вже незалежності, які ми відновлення української, до речі, незалежності, щоб прийшов той день, якомога швидше, щоб врешті-решт, щоб наші нащадки все ж таки вже не боролися за Україну, а насолоджувалися тою нашою незалежною державою, самостійною і соборною. Але не може бути держава успішна, не може бути держава потужна, сильна, яка не пам'ятає свого минулого. Бо якщо ти не пам'ятаєш минулого, не контролюєш минулого, хто контролює минуле, той, хто пам'ятає минуле, той формує сьогодення. Хто формує сьогодення, той формує майбутньому майбутнє. Тому нам дуже важливо пам'ятати минуле, виховувати правильно наших дітей на героях сучасності, і пам'ятати про тих героїв, які боролися за Україну. І тоді в нас буде повно нація зріла, нація самодостатня, от тих нескорених, незламних, які вистояли, які пережили все. Бо навіть якщо взяти приклад УПА героїчної боротьби, так, вони ж боролися і проти Третього рейху, проти більшовицького режиму. Нема ні рейху, ні більшовицького режиму, нема Радянського Союзу. А є Україна, за яку вони боролись. От так давайте ми сьогодні цю не втратимо її і зробимо все для того, щоб їх зберегти, щоб перемогти і щоб наші діти жили дійсно як господарі на своїй богоданій землі. Тому от ми і долучилися до тих святкувань сьогоднішнього заходу, який, до речі, якраз от керівник обласної організації Олег Сиротюк, який проводив сьогодні заходи маршу. Я думаю, що Тернополяни сьогодні гідно відзначили. Долучилися тернополяни? Ну, безперечно, сьогоднішнє свято і проводилося міською радою, обласною радою, і Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», нашою обласною організацією. Але коли ми говоримо про День Героїв, на жаль, це поки що не державне свято. Це свято, яке святкують українці, це свято, яке ініціюють місцеві органи самоврядування, і там, де є свободівці, однозначно це святкування відбувається. Але так само, як «Свобода» відродила і проводила багато років в Києві марш УПА, і ми знаємо, що вже це є державне свято, тобто коли суспільство було готове до того, щоб це набуло державної ваги, воно стало через закон державним святом. Так само ми впевнені в тому, що після того, коли у Верховній Раді буде фракція, знову націоналістична фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і День Героїв так само стане державним святом. Тому що, власне, на прикладах наших героїв, на прикладах наших попередників, ми повинні виховувати нове підростаюче покоління тих людей, які будуть будувати справді українську Україну.
Ми з вами продовжимо. Днями президент України Володимир Зеленський провів велику прес-конференцію для журналістів. Він розповів про економіку, про корупцію, про пандемію. Ми це детальніше з вами ще обговоримо, такі напрямки. На вашу думку, за 2 роки його президентства, чого було найбільше? Перемог якихось здобутків чи все ж таки провалів? Я, чесно кажучи, слухав прес-конференцію Зеленського, і я не почув ні про які перемоги, ні про які здобутки. Я знову побачив шоу, я знову побачив намагання лити водичку, і в мене, чесно кажучи, склалося таке певне дежавю. Бо, знаєте, як в соцмережах, от в Фейсбуці, вискакує час від часу, скажімо, якась там інформація, яку ти писав там рік тому назад. І от мені вискочило якраз той момент, моє повідомлення, як я оцінив прес-конференцію Зеленського за перший рік його діяльності. Перечитав, і ви знаєте, мені просто треба було перепостити то саме повідомлення, бо за рік нічого стратегічно не змінилося. От давайте собі просто якби об'єктивно порахуємо. Що сьогодні найбільше хвилює українців? Ну, от перше, звісно ж, це війна. Це питання війни і питання миру. Миру, який ми хочемо досягнути на українських умовах. За 2 роки часу зрушилася ситуація? А, зовсім не зрушилася. Ми далі тільки чули від Зеленського, що він там в очах Путіна бачить якісь бажання миру. Ми бачили цю ілюзію, що можна завершити війну тим, щоб припинити стріляти. Ми не бачимо тих кроків, які би мав робити президент країни. І ми не почули того, чого нація хотіла почути від президента країни. Чому до цього часу? Далі тягнуть отой так званий мінський формат. Чому не наполягає Україна на зміні нормандського формату на умовно-будапештський формат? Чому далі відбувається торгівля на крові? Чому на сьогоднішній день санкції проти московського бізнесу в Україні, я не говорю навіть в світі, то що теж українська дипломатія повинна робити, щоб жорсткішими були санкції. Але я говорю зараз конкретно про Україну. Чому вони не застосовуються? Чому далі відбувається якась така політика подвійних стандартів по відношенню до представників агресора, представників окупанта? Все тільки ускладнюється, і ми розуміємо, що в них навіть немає розуміння і немає бачення, що робити завтра. Бо пропозиція Зеленського на прес-конференції, що давайте ми вирішимо проблему Донбасу, провівши референдум, я собі цього не можу уявити. Товариство, як ви собі уявляєте? Тобто, як Зеленський, як головнокомандувач, хоче через референдум загальнонаціональним завершити війну? Він вже обіцяв референдум щодо продажу землі іноземців поставити в Україні. Але ми бачимо, що одна справа – декларувати і говорити, інша справа – те, що вони вже зараз проголосували за те, що фактично іноземці, згідно тих законів, які ухвалені є в парламенті, і особи без громадянства зможуть без проблем купувати українську землю. Тому що дали можливість право власникові без, скажімо, якихось ускладнень переводити землю сільськогосподарського призначення в несільськогосподарського призначення, тобто змінювати цільове призначення землі. А вже якщо перевів, без проблем можна продавати його іноземцям. Тобто черговий обман, чергова афера. Зеленський говорив, що він іде на один термін. Правда, ми всі це дуже добре пам'ятаємо. Але вже про це активно говорять, і в офісі президента про це активно пропрацьовують, що швидше за все вони вже почали готуватися до другого терміну. Навіть може бути така ситуація, що Зеленський зініціює дострокові президентські вибори, поки в нього ще є високі позиції і рейтинги, які вже просідають і падають, але поки що він ще завдяки отим шоу, відосикам і так далі зберігає, значить вони можуть бажати пролонгувати свій час перебування на президентському кріслі, оця команда Зеленського, власне, за рахунок дострокових президентських виборів. Ну, далі, друге, що людей хвилює. Людей хвилює питання бідності, питання корупції, питання олігархів, давайте от по бідності. Економіка в провалі, фактично, українська. Давайте будемо визнавати реально конкретні факти. Що в нас твориться з системою охорони здоров'я? Що в нас твориться з податками? Тарифи збільшуються кожного разу. Це є непідйомні речі. Заробітні плати, пенсії люди не можуть, отримуючи мізерні такі, забезпечувати собі проплати житлово-комунальних послуг, харчування і, наприклад, піти в аптеку і купити ті ліки, які тобі зараз
потрібні. Вакцинація провалена повністю, треба ж це визнати. Повністю провалена вакцинація і будь-яка реформа, наприклад, в системі охорони здоров'я, вона є неефективною, воно не працює. Відповідно, ну, напевно, нація хотіла це почути від президента Зеленського. Нація хотіла почути, щоб не чергові анонси нам розказували, що от ми плануємо зробити то-то-то-то. Даруйте, товариство, вже думаю, що і мені, і вам всі ці анонси вже, як то кажуть, біля горла. Вони анонсують, вони щось декларують, але не доходять до конкретної, ну, скажімо, роботи. Боротьба з олігархами, що то вони придумали. Ось ми десь там написали закон про статус олігархів, так сказав Зеленський. Але ми вам ще його не показали, і от десь колись, може наступного тижня, ви його почитаєте. Мене вперше, що мене вразило, що таке закон про статус олігарха? Вони хочуть олігархові статус надати? Ну, я знаю, що є закон про статус народного депутата. От ми з Михайлом були народними депутатами, ми послуговувалися тим законом. В цьому законі вказано, хто може бути народним депутатом, які права народного депутата, які його обов'язки. Тобто, вони що хочуть? Надати статус олігархові? Олігархів потрібно знищувати як клас. Їх потрібно позбавлятися, тому що олігарх – це є зрощення крупного кримінального капіталу з державною владою. Олігарха треба усувати від будь-якого впливу на український бізнес, і його треба усувати від впливу на українську владу. Але натомість ми чуємо, що їм хочуть надавати статус. Може, їм ще завтра будуть надавати почесні звання, там, народний олігарх України, чи там, заслужений олігарх України. І вся ця нібито боротьба, це все виглядає на дуже таку велику бутафорію. Тому я оцінюю особисто, от ми, свободівці, оцінюємо, що це була провальна прес-конференція. Окрім зміни картинки, ми практично не почули жодних якихось реальних стратегічних кроків, змін і конкретики якоїсь. Ну, дійсно, вже виступав Зеленський не на фоні якихось тих літер Z десь там в Маріїнському парку, як це рік тому назад, а виступав на фоні там великого, красивого літака Антонов, що мало, очевидно, впливати на українського глядача, на українського виборця, і якби під впливом отої якби потужної української техніки сидів нібито потужний український президент. Сидів вже на фоні прапора України, але тут можна сказати, що тут іміджмейкери хіба щось змінили. Але не те, що сказав Зеленський. Говорив складно, говорив нерозбірливо. Відчувається, що українська мова для нього є чужою. Він думає мовою окупанта, він думає мовою російською. І він як людина, скажімо так, совєтського, радянського виховання, маючи якби отакі стереотипи, принципи і світогляд малороса, він від того не позбувся. І саме тому розуміємо, що при тій владі перспектив України годі очікувати. Так, я тільки хотів би сказати, що реально те, що за 2 роки ми очікували, ну, принаймні, з тими обіцянками, я, можливо, нічого не очікував, але виборці, які голосували за Зеленського, які хотіли це побачити, ті зміни в соціально-економічному житті, те, що не відбулося, навпаки, зростання там тарифів, так, розрив між бідними і багатими там знов збільшився, так, укрупнення олігархів, які знову в журналі Forbes показали свої доходи і особливо нажилися хтось на пандемії, і взагалі те, що він обіцяв, ліквідація офшорних схем і все інше, нічого не відбулося. Оце, до речі, ми, це наша тема, ми з нею постійно про це говорили. Антиолігархічний пакет законів, який вже є. Його не потрібно видумувати. Він є зареєстрований всі на парламенту. Ми це пропонували 2 каденції тому і минулої каденції, і зараз наш депутат Оксана Савчук перереєструвала ці законопроекти. Вони є. Їх просто потрібна політична воля проголосувати і таким чином правильно усунути олігархів від впливу на владу, ліквідувати офшорні схеми, ухвалити закон про податок на виведення капіталу і так далі. Таким чином Україні кошти б залишилися тут. Вони б ті мільярди, які там десятки в рік мільярдів викачує з України, вони просто залишилися тут. І тоді не треба нам ні МВФу, ні чергові позики, ні під тиском там когось продавати українську землю, розуміючи, що це є національне багатство, яке навіть нам не належить, а належить майбутнім поколінням. І ніхто не вправі, ні Зеленський, ні Слуги, ні інші народні депутати розпоряджатися нашою землею, яка скроплена кров'ю тих героїв, які ми сьогодні визначаємо. А вони зробили з неї товар, який продають. З мудрі держави сьогодні торгують
агрегують продукцію, переробляють її, і з продукції високою доданою вартістю, так би мовити, впроваджують політику економічного націоналізму, те, що завжди Свобода пропагувала, а не торгують землею. Бо землі більше на світі не стане, а українська земля, вона безцінна, тому що це 30% світового чорнозему, це 60% європейського чорнозему. Ми можемо будувати весь світ при правильній політиці. І замість того, щоб боротися з сировинною політикою, щоб не експортувати зерно, а тут змушувати переробляти його, так як в свій час це було, наприклад, з олією дуже гарно зроблено, щоб переробляти, створювати продукцію і експортувати готову продукцію з доданою вартістю, тоді це будуть робочі місця, сплата податків і так далі. Цього не робиться. Тільки ми бачимо гучні гасла, а де-факто цього немає. Тому ми бачимо, що, на жаль, але віз там, де був і стоїть. І нічого практично не змінилося в цьому плані. І українці сьогодні дійсно змушені платити космічні тарифи за газ, електроенергію, яка здорожчує. Та хоча це в наша є власність повністю народу, національне багатство. І той самий же український газ нашого видобутку не йде, який є дешевим. Так, порядка там 2 гривень за куб, нам сьогодні продають по 10 гривень. Тобто це ж є пограбунок. Це десятки мільярдів викачуються в рік з України. Тому ми не бачимо в цьому плані жодних зрушень, бачу змін, просто профанацію, таке, знаєте, є в'яло тікуще, відбувається балачкині про що. От, а де-факто нічого не змінилося. Ми з вами продовжимо зараз розмову. В нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Чуємо, задавайте своє запитання. Це має таке питання. Дуже багато політиків говорять про те, що треба закінчувати війну. І вибори в нас завжди, і вже другий президент говорив, що треба закінчувати війну. Але чи справді це можна зробити? І як це можна зробити? Чи то не пусті заяви? Добре, дякуємо вам. Ну, я думаю, що коли ви ставите питання про закінчення війни, Свобода говорить про не закінчення, а про перемогу у війні. Тому що допоки на українській землі є ворог, допоки українські землі є окуповані, ми повинні говорити про те, що цього ворога тут не має бути. Для того в війні потрібно перемогти. Усі надії і усі обіцянки домовитися з Путіним, з нашим одвічним ворогом, з Кремлем, про те, що мирно це все можна завершити, це давати пустопорожні обіцянки, якими присипається пильність і українського суспільства, і української влади, і українських збройних сил про те, що все може відбутися за просто так. Свобода завжди говорила про те, що перемагати потрібно у війні, і зрештою 2014 рік, власне, був означений тим, що українські добровольці пішли на Східний фронт, коли ще не було Збройних сил, для того, щоб зберегти українську державу. І зараз та ситуація, коли нашим Збройним силам, нашим воякам забороняли стріляти, коли ми фактично опинилися як мішені, тому що говорили про перемир'я, про розведення, фактично відведення Збройних сил на лінії фронту. Тому ключове питання, над яким ми маємо розуміти і говорити, про те, що в цій війні потрібно перемагати. Для того потрібна консолідація української влади, суспільства, і нам потрібно покращувати боєздатність української армії, щоб вона була насичена українським духом, мілітарним духом, очистити українську землю від ворога. Ще напередодні прес-конференції сам президент України, він публічно написав в одній соцмереж, що НАТО – це єдиний шлях до закінчення війни на Донбасі. Так вважають українські експерти, урядовці, чи справді це так? Чи справді це допоможе цьому? Ні, ну звісно, що нам потрібно прагнути до того, щоб бути частиною загальносвітової, загальноєвропейської військової оборонної організації. І, власне, в тому контексті Свобода завжди говорила, що Україна повинна себе поводити таким чином, ухвалювати відповідні закони і внутрішньо побудувати систему управління так, щоб не виникало питання, чи нас запрошувати і чи нас приєднувати до оцієї колективної системи військової оборони. І ми маємо козирну карту, яка, на превеликий жаль, не використовувалася
за минулої влади, вона не використовується цією владою. Це так званий Будапештський меморандум. Коли Україна втрачала статус ядерної держави, що було зроблено помилково, ми вважаємо, що якби Україна залишалася ядерною державою, то ми би, бодай би, розуміли, що це є певна гарантія захисту. Ніхто би не посмів атакувати чи створювати якісь проблеми всередині держави, яка має ядерну зброю. А тільки, ну, втративши, як то кажуть, ту червону ядерну кнопку, ми зразу стали надзвичайно слабкою мішенню. І те, що тоді підписувалося Кравчуком, і той меморандум, який ми отримали, виявилося просто папірчиком. Бо тоді були гаранти нашої безпеки, які задекларували, що якщо у випадку буде якась військова агресія по відношенню до України, чи навіть не тільки військова, а економічна агресія, коли хтось захоче економічно принизити Україну, якщо будуть якісь інші, скажімо, удари чи посили по Україні, вони гарантують нас захистити. Тому вони стали гарантами. Я вам нагадаю, що тими гарантами по Будапештському меморандуму були Сполучені Штати Америки, це була Велика Британія і це була Росія. І, звісно, що після Тузли, пригадуєте, була така історія, коли вони атакували московити наш острів Тузла, Росія як гарант автоматично відпала з того списку. Пізніше до цього списку долучилася Франція, долучився Китай. Отже, це основні гаранти, які задекларували, що вони допоможуть Україні у випадку військової агресії. Значить, нам потрібно було на початку війни, що фактично неправильно робилося, але потрібно було апелювати до тих країн-гарантів, що вони повинні були нам допомогти. Допомогти летальною зброєю, допомогти найсучаснішим обладнанням, допомогти фінансуванням, в тому числі, допомогти всіма можливими, навіть ото, про що ви говорите, прийомом України в НАТО, тоді би ми могли реально захиститися і уникнути тої великої кількості жертв. Зараз НАТО Україну формально не може прийняти через то, що на території країни, де ведеться військові дії, немає можливості НАТО, згідно свого статуту, такі країни приймати до себе. Тобто, фактично, має спочатку бути завершена ця війна. Як говорив правильно Олег, що ця війна має бути завершена на українських умовах, тобто українською перемогою, а не на умовах капітулятивних по відношенню до України, що нам хоче нав'язати Московія. Тому те, про що ми вже сьогодні говорили, українська влада зобов'язана просто наполягати на тому, щоб оцей нормандський формат, а що таке нормандський формат? Ми побачили, це є Франція, це є Німеччина, це є Московія і Україна. Нормандський формат має бути змінений. За столом перемовин обов'язково має сидіти Сполучені Штати Америки, як наші гаранти, і Велика Британія, як та країна в Європі, яка реально тримає антимосковську, антибольшевицьку лінію. Вони нам можуть конкретно допомогти. При всій повазі до наших європейських партнерів, до Франції і до Німеччини, ми розуміємо, що вони швидше є бізнес-партнерами Путіна, ніж друзями України. І тому теперішній нормандський формат – це є бізнес-партнери Путіна проти України. А нам потрібна інша формула – вороги Росії разом з Україною проти Московії. Тобто нам потрібно, щоб і були Штати, і була Велика Британія, яка завжди тримала чітку антимосковську позицію. Але це є завдання української дипломатії. Тим, власне, повинні займатися саме українські дипломати. І тоді, коли будуть зроблені ці кроки, буде відкритий шлях вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Але я знаю, ще коли ми були депутатами, мали можливість спілкуватися з багатьма представниками цих країн, які нам казали, слухайте, от ви від нас вимагаєте якихось конкретних кроків, ви від нас вимагаєте санкцій по відношенню до Московії, але чому ви ті санкції не застосовуєте? Чому Україна далі торгує з Росією? Чому далі в нас появляються тут московські товари? Часом ті товари навіть безпосередньо появляються, як те, що виготовлено в Росії. Часом через Білорусію приходять до нас ті товари. Ну, але що, в нас нема Служби безпеки України, яка прослідковує за такими речами? Чому далі торгівля на крові триває?
Ми даємо їм заробляти, вони заробляють, вони сплачують податки в бюджет Кремля, а потім за ті податки вбивають наших героїв, вбивають наше цивільне мирне населення і знищують інфраструктуру, яку нам, до речі, потрібно буде відбудовувати. Тому наша позиція має бути абсолютно чіткою. На проукраїнських умовах тільки може бути досягнуто завершення цієї війни. Ми всі хочемо, щоб та війна завершилася якнайшвидше. Але вона має бути завершена не капітуляцією, не Мінськом, як від нас вимагає та сама Франція, Німеччина і Росія. Вона має бути завершена на умовах України. Якщо нам не вдасться от вступити до НАТО, чи ми зможемо ми забезпечити власну безпеку? Справа в тому, що питання НАТО – це питання часу, яке в першу чергу залежить від нас, від нашої модернізації Збройних сил, від нашої готовності. Але у нас є одна проблема, що ми дійсно зневажливо за останні роки змарнували свої можливості. Тому що от вже 8-й рік війни пішов, а Україна не умудрилася навіть побудувати завод по боєприпасах і патронах. Тобто до сьогоднішнього дня в нас його немає. І це є проблема. Ні попередня влада, попередній президент, який так голосно про це кричав, ні сьогодні Зеленський цього не зробили. А це... Михайло, дозволю тебе, я не то, що навіть переб'ю, я просто тобі нагадаю. Коли була фракція «Свобода» в 2014 році, і була загроза московської агресії, коли ми ще контролювали наші території, «Свобода» тоді в 2014 році подала законопроект. Олег, ти пам'ятаєш, що там, ми ж всі троє були тоді у фракції «Свобода». «Свобода» тоді подала законопроект. Юрко Сиротюк був автором цього законопроекту. Про перенесення військових підприємств або стратегічних військових підприємств, які знаходилися на території Луганської і Донецької області, про перенесення їх на території Великої України. І в тому числі йшлося про Луганський патронний завод, який в нас був. У нас ж на нашій території був Луганський патронний завод. Так само, як оцей Донецький завод «Топаз» там і багато чого іншого. От, наприклад, той самий Тернопіль. Могли ж взяти тоді, ухвалити рішення і перенести, але цього не зробили. І ініціативу «Свободи» тоді було відкинуто. Мовляв, давайте, нам що сказали, не треба лякати Путіна, бо якщо ми зараз почнемо наші підприємства переводити на безпечну територію, скажімо, на захід України чи в центр України, то Путін на нас нападе. Ну, постійно, знаєте, от наші політичні опоненти для того, щоб отримати якісь свої преференції, щоб або втриматися при владі, або отримати додаткові голоси, вони людей лякали тим, що от Путін нападе. І от все, щоб не було, от Путін нападе, мовляв, підтримуйте нас, давайте ми цього робити не будемо. І в результаті близько 40, друзі, вдумайтеся, близько 40 стратегічних військових підприємств опинилися на тимчасово окупованих територіях, і потім московити, той самий Луганський патронний завод, зібрали докупи і вивезли десь там на Байкал під Уфу. І наш український патронний завод штампує кулі, якими вбивають наших воїнів. І до цього часу, за 7 років війни, до речі, ця війна триває вже більше, як Друга світова війна. За стільки часу такого заводу є не збудовано, як і багатьох інших заводів військово-промислового комплексу, які давним-давно потрібно було зробити. Але вони якісь там велике будівництво зараз роблять, вони там крадуть гроші направо-наліво з цього великого будівництва. Продовжуйте. Все правильно сказали, просто я ще доповню. Тобто патронний завод – це яскравий приклад без, знаєте, хребетності і без силості цієї влади, як і попередньої, яке «Свобода» стільки постійно від перших днів війни це пропонувала, нас ніхто не чув. Коли ми говоримо про відновлення ВПК, військово-промислового комплексу України, про те, що Україна має потужності, і коли на сьогодні, наприклад, ракетні війська не відновлюються, замовлень немає, що державне стратегічне підприємство не отримує замовлень, це щодо бронетехніки і інших стратегічних таких речей, які купляють якусь навіть застарілу там закордонну техніку, взагалі, яка не є конкурентна, яка нам не потрібна, замість того, щоб нашим конструкторським бюро дати ті замовлення, які би запустили виробництво, робочі місця, і саме дійсно зброя є унікальна і сучасна. Так, вони їх роблять під замовлення на експорт за кордон, але не для власної потреб, для власної армії. І це найбільша гостра проблема. Тому, якщо б була б правильний підхід, то військово-промисловий комплекс України достатньо сьогодні потужно можна переозброїти сучасну українську армію, що вона буде найкраща в Європі. І це можна це зробити. Але для цього має бути політична воля. Звісно, скажуть, що у нас немає грошей. Ми візьмемо кредит в Америку.
Америці і купуємо за цей кредит в них ту саму застарілу техніку. А потім ми віддаємо. Ой, а нам продали джевеліни без пультів, а нам це яке не підходить. І кожен раз ми з тим стикаємося, розумієте? То локомотиви куплять, які не потрібні, які реально вони не відповідають. А наш Круківський завод стоїть, розумієте? Тому що наші, наприклад, замовлення не мають. І от поки така буде політика, розумієте, без відповідальності і навіть злочинна, шкідлива в інтересах держави, до тих пір нічого не зміниться. Не тільки завод стоїть, а лише й українська наука втрачає. Тому що дійсно у нас є дуже сильний потенціал української науки. Чи, наприклад, от ядерна фізика. Всі кажуть, що немає можливості там відновити статус ядерної держави. Так, а чому немає? Є всі можливості. В нас в Україні все для цього є. І в першу чергу у нас є, наприклад, потужна школа ядерної фізики Харківська. Але вони, ті науковці, не можуть постійно за копійки існувати. Вони починають втікати, вони по цілому світі розповзаються з однієї простої причини. Їм сім'ї треба годувати. Чи ті науковці, які би могли, скажімо, активно працювати в системі військово-промислового комплексу. Ми просто-напросто втрачаємо нашу цінність. І все взаємопов'язано. Немає державного замовлення ВПК. ВПК руйнується. Підприємства, які би могли працювати, давати роботу нашим людям, стоять, занепадають, їх ріжуть на металобрухт. Українська наука фактично знищується. От недавно, кілька тижнів тому назад, був День науки. Ну і що? От про що ми можемо сказати про українську науку, яка, на превеликий жаль, сьогодні не фінансується? Що цікаво, що зараз навіть українська медична наука мало фінансована. Це в той час, коли українська нація та цілий світ розуміє, що треба рятуватися від цієї пандемії, від коронавірусу, а воно в нас не фінансується, закриваються цілі науково-дослідні інститути. Тобто, власне, політика теперішньої влади, та зрештою, як і протягом останнього часу, і минулої влади, і так далі, вона велася на фактично знищення України, а не на перспективу завтрашнього дня. Ви знаєте, доволі цікавою темою також в політичному житті України є постать Віктора Медведчука. Йому оголосили про підозру в державній зраді, також проводилися обшуки. Як гадаєте, якою може бути доля Віктора Медведчука і чи є перспектива в цій кримінальній справі взагалі, пане Олеже? Ну, ви знаєте, ми, мабуть, так само в цій сфері спостерігаємо своєрідне шоу, тому що коли в країні, яка воює, державному зраднику обирають запобіжний захід, домашній арешт, який дозволяє йому проводити далі свою діяльність, зустрічатися, там, грубо кажучи, своїми однопартійцями, здійснювати фінансування тероризму, та як це було, коли оголошували санкції його телеканалам, то навряд чи можна сказати, що влада серйозно ставиться до даного питання. Дана ситуація з закриттям телеканалів, вона є позитивна, тому що принаймні закрили можливість їм озвучувати усі російські темники і впроваджувати через медіапростір якби концепції руського міра, але все інше, воно не має логічного продовження і завершення. Влада повинна бути рішуча в даній ситуації, коли ми чітко розуміємо, що Кремль має п'яту колону в українському парламенті. Ці нардепи мали бути позбавлені депутатської недоторканності, щодо них мали бути запроваджені реальні санкції, вони б мали сидіти не вдома, а у каталажці, у тюрмі. Але влада на такі кроки не пішла, і вона обмежилася такими половинчастими діями. Так само, як і в анонсованому законі про олігархів, напевно, що суспільство не потребує окремого закону про статус олігархів. Для олігархів було необхідно додати кримінальний кодекс кількома статтями і їх всіх за це через кримінальний кодекс пропустити. Тому що ми чітко розуміємо, що проблема України, як країни, яка має безліч природних багатств, надра, працьовитий народ, проблема нашого зубожіння – це є панування олігархів над нашим політичним класом. І лише в 2012 році поява фракції «Свободи» – це була така
надія для української держави, коли ідеологічна світоглядова політична сила мала представництво в українському парламенті. А зараз ми бачимо, що кожна політична партія по великому рахунку залежить від того чи іншого олігарха. Тому і події навколо Медведчука, і події навколо олігархів, і багато інших речей, вони лише є декларативні і по формі не наповнені реальним змістом. Суспільство очікує реальних кроків, і коли вони будуть, тоді ми зможемо говорити, що влада справді хоче щось зробити в цій сфері. А поки що ми лише бачимо гасла і декларації. Ну, до речі, якщо не гніватися, дозвольте, я доповню. Якщо так брати ту аналітику після прес-конференції Зеленського, ну, то, по-перше, не склалося враження, що вони дійсно рішуче є налаштовані стосовно Медведчука, який є олігархом і інших олігархів. Хоча Зеленський якби Медведчука ставив як приклад своєї успішної боротьби з олігархами. З іншої сторони, вони взагалі не розуміють, очевидно, хто такі олігархи і чим вони реально загрожують Україні. Ще раз хочу наголосити, товариство, олігарх – це не просто багата людина. От ми маємо приклади, наприклад, Німеччина, візьмемо Іспанія, Польща, Чехія. Там же ж є багато заможних людей, але вони не є олігархами. Ви не звертали, не думали, чому то так є? Не звертали увагу, чому так є? Що там є заможні люди, але їх ніхто не називає олігархами. А в нас фактично є нерозуміння влади, що таке олігархія. Бо олігархія панує, олігархія є власниками тієї влади. Бо хто такий олігарх? Олігарх, ще раз наголошу, це є представник крупного кримінального капіталу, який тісно пов'язаний з владою. Влада фактично його прикриває кримінальне минуле, яким чином ці його капітали були нагромаджені, раз, і влада не дає можливості притягнути його до кримінальної відповідальності, тому що олігарх має лобістів у владі, і влада сприяє тому, щоб олігарх втридорога фактично дер шкіри з простого українця і збільшував свої статки. От подивіться, кожного року американський журнал Forbes дає інформацію про найбагатших людей світу. І подивіться, Forbes Україна. За останні роки олігархи збільшують свої статки. Тобто в нас стан війни, стан пандемії, катастрофа, а українці біднішають, а олігархи стають багатшими і багатшими. Це показують конкретні цифри. Це вже не просто мільйонери, це вже мільярдери, яких утворилося, доларові мільярдери, яких утворилося в Україні ціла купа. І щоб ви розуміли, чим загрожує Україні олігархія. Перше, до речі, всі теми, які ми з вами проговорювали, це теми якраз стосуються олігархії. Бо олігарх, перше, це є фактично основа корупції в Україні. От все те, що ми говоримо, що в нас корумпована держава, корумпована влада, вина в тому, першочергово, це є існування олігархії як класу. Чому? Олігарх купує кандидата в депутати. Олігарх вкладає гроші кандидата в президенти. Олігарх вкладає гроші в кандидата в суддю. Олігарх вкладає гроші кандидата в прокурор. І потім ця особа, політик, який отримає кошти від олігарха, він, звісно, що має можливості класно провести виборчу кампанію, пропіаритися, фільми про себе зняти, там от як той ж Зеленський пройшов в парламент, став президентом. 3 роки йшла його виборча кампанія, коли йшов той серіал, і мрію показували українцям. Але потім цей президент, цей депутат, цей міністр, чи цей чиновник, чи цей суддя, отримавши свою посаду, він починає працювати і рано чи пізно той, хто його фінансував, йому зробить певну пропозицію. Прохання. Ну, я ж тебе фінансував, значить, ти повинен відпрацювати. І от уявіть собі, такого депутата, хорошого, красивого, який говорить дуже гарні слова. От він сидить в парламенті, і тут йому приносять законопроект, наприклад, в інтересах дрібного і середнього бізнесу. І альтернативний законопроект в інтересах крупного кримінального капіталу. Він же ніби виборцям обіцяв, він хоче виглядати красивим, потужним депутатом в інтересах української громади, і він же якби й готовий нібито проголосувати за цей законопроект в інтересах, наприклад, середнього класу, дрібного і середнього бізнесу. Але він отримує
пропозицію, він отримує прохання від того, хто його фінансував, і кнопку натискає в інтересах представника крупного кримінального капіталу. І так по колу. Ви розумієте, це є вічна тема. Тобто до того часу, поки будуть існувати олігархи, не статус їм надавати, а поки вони в принципі будуть існувати, не багаті люди, я наголошую, бо багаті люди в Польщі, в Чехії, в Німеччині чи в Британії, вони живуть за правилами тої держави. Вони сплачують податки. І якщо крок влів крок вправо, моментально проти них відкриваються кримінальні провадження. А в нас ці люди, ці сім'ї, вони безкарно діють. Вони мають куплений парламент, вони мають куплений уряд, вони мають президента кишенькового, вони мають суддів, вони мають прокурорів, і фактично вони і створюють основу корупції в державі. Тому що якщо зверху йде ця корупційна схема, то до найменшого чиновника вона доходить. Друге, олігарх – це є основний ворог дрібного і середнього бізнесу, тобто середнього класу. Ми, свободівці, це є партія середнього класу. Ми що говоримо? Що українець повинен бути заможній, він має мати можливість напрацювати для себе, для своєї родини, він має бути успішний, тим більше всі можливості мали би бути створені для українців, як для європейської нації. Але тут появляється олігарх, як представник крупного кримінального капіталу, для якого дрібний бізнес чи середній клас є конкурентом. Що він, значить, буде робити? Він завдяки отим своїм лобістам у владі, він знищує середній клас. І тому ми кажемо, що до пандемії статистика була середнього класу в Україні не більше 4%. Я думаю, що після тих карантинних обмежень середнього класу ще менше в Україні є, тому що вони знищили дуже сильно дрібний і середній бізнес. Фактично, а олігархи, як показує результати Forbes, навпаки стали багатшими. Тобто, ми маємо так само, товариство, розуміти, що це є ворог середнього класу, а значить ворог кожного українця. Олігарх – це причина бідності українців. І третій олігарх – це війна без кінця. На покоління і покоління українців. Бо олігархи на війні заробляють. Прошу, слово «заробляють» погане. Вони збагачуються на війні. В той час, коли українці гинуть. І тому ми маємо розуміти стратегічно, до того часу, поки українці будуть обирати у владу олігархів, я вже мовчу про це, що олігарх без національного обличчя. Для олігарха Україна, як поняття, це є пусте місце. Олігарх не переживає за українську культуру, за українську традицію, за українську мову, це для нього є чуже. Тому олігарх без проблем може торгувати з московитами, які є нашими ворогами, які знищують Україну. Олігарха не болить, його не тисне це всередині. Вони не виховані в українському національному дусі. І якщо все це докупи зібрати, треба усвідомлювати, що тільки деолігархізація реальна, а не бутафорна, яку нам сьогодні пропонують, це може бути вихід з ситуації. А щодо Медведчука, то про що ви говорили, як одного з представників, ну то взагалі повна комедія. Бо насправді от тиждень пройшов. Я, власне, хочу підтвердити, що ця влада не має наміру боротися з олігархами і вирішити справу Медведчука до логічного завершення. От тиждень часу пройшов. Я в п'ятницю телефоную до нашого народного депутата, нашої колеги Оксани Савчук, яка є єдиним представником в парламенті, і кажу: Оксано, що ви робили тиждень часу? Тобто, які рішення ухвалювалися? Вона каже: технічні питання. А чому, якщо була задекларована деолігархізація, чому не поставили на голосування оцей законопроект тої ж таки свободівки Оксани Савчук 5505, який стосується заборони застосовувати запобіжний захід у вигляді чи домашнього арешту, чи застави, чи взяття на поруки для осіб, яких звинувачують в злочинах проти держави. Тобто осіб, яких звинувачують фактично в державній зраді. І якщо би такий законопроект ухвалили, то ніякий Печерський суд не давав би домашнього арешту Медведчуку. Бо це є абсурд, коли зрадникам держави, державним зрадникам, та ще й в час війни, такий, скажімо, слабенький, найпростіший запобіжний захід. Навіть те, що прокуратура просила, дайте заставу Медведчуку в кількості, скільки, 300 мільйонів, так. Скільки то є 300 мільйонів гривень? Ну, 10 мільйонів євро. Відкриваємо статки Медведчука по журналу Forbes і бачимо, Медведчук 620 мільйонів євро. Ну добре, мінус 10 мільйонів, буде 610 мільйонів, що зміниться? От що для нас зміниться? Для нього щось зміниться?
Для нього нічогісінько не зміниться. І це не є позиція влади, це не є позиція Генпрокуратури. Наша депутат Свободівка запропонувала, що для таких осіб тільки СІЗО, тільки тюремне ув'язнення, тільки позбавлення волі і позбавлення можливості йому контактувати зі своїми соратниками всякими, з Кремлем контактувати і таке інше. Тому парламент бездіє, бездіє президент. Не гнівайтеся, ще один приклад, хлопці, я приведу. Товариство так само лежить вже півтора року. От Головко може підтвердити. В минулому скликанні вони реєстрували цей законопроект, потім Оксана Савчук в цьому скликанні його перереєструвала. 6 грудня 2019 року Свободівка реєструє законопроект про введення кримінальних санкцій, про кримінальну відповідальність за колабораціонізм. Півтора року, люди добрі, півтора року в парламенті лежить законопроект, вже скоро два роки, про санкції, кримінальні санкції по колабораціонізму людям, які є колаборантами, і він не розглядається, відхилено на профільному комітеті. Якби протягом півтора року часу цей законопроект вже діяв, то всі ті ОПЗЖ, Медведчуки, там Шуфричі, Бойки, Рабіновичі давним-давно були би притягнуті до відповідальності за фактичну статтею про колаборантство. Ще коротко хочу слова скажу, знаєте, Медведчук – це наслідок цієї системи. Свобода давно про Медведчука говорила як агента Кремля, який розвалював Україну зсередини. Ще починаючи створення його СДПО партії, пригадуєте, так? Потім, будучи в адміністрації Кучми, і так вже було, що десь після Кучми він пропав, практично пішов в небуття. Ану, але попередній президент, практично вернувши його в переговорну групу в Мінськ, воскресив. І Медведчук став політиком, який купив 3 телеканали з попередньої влади, який, перепрошую, трубу взяв контроль над нею. Тобто він укріпився, і тепер нібито влада з ним бореться. Я би дійсно, підтримуючи Олега Ярославовича, скажу, хотів би, щоб це було справді і по-чесному боротьба, а не, знаєте, бутафорія, та, яку ми сьогодні десь спостерігаємо. Тому що насправді таке враження, що вони просто розганяють хвилю, ще раз зроблять нього основного опонента, там опозиціонера до влади, якому ще більше наганяють якогось там рейтингу на більше про східних частинах нашої держави. Тому ми вимагали і будемо вимагати з таких людей за притягнення до кримінальної відповідальності і в СІЗО, і за державну зраду, і всіх його поплічників, і ті, хто його підтримували, і хто його вертали в велику політику. Пане Олеже, ще хочу від вас почути, на вашу думку, законопроект, який з'явиться, він зможе обмежити вплив олігарха на політику? Коротко, нам би хотілося, щоб були прийняті такі закони, які би захищали інтереси звичайних людей, інтереси української нації, невеликого капіталу. Але ми законопроекту не бачимо, очікуємо. Якби там була фракція в цьому парламенті «Свобода», не лише один депутат, от такий законопроект, не лише був би зареєстрований, але ми б зробили все для того, щоб він був в сесійній залі, був проголосований. Насправді, ми вже запропонували антиолігархічний пакет. Це є ціла низка законів політичного, гуманітарного, економічного і соціального характеру. Це є кілька десятків законопроєктів, які зареєстровані вже в парламенті є. І оце загалом називається антиолігархічний пакет, і його просто треба проголосувати. Прошу, користуйтеся. Ми не то, що тільки «Свобода». Прошу, от маєте, реєструйте, будь ласка, і піднімайте питання в Верховній Раді і натисніть на кнопки. А те, про що говорить Олег Сиротюк, це, власне, оцей якийсь особливий закон про статус олігарха, це фактично мав би бути закон про там деолігархізацію, а не про статус олігарха. І на завершення пропоную, можете звернутися до наших телеглядачів, на кілька слів сказати їм. Пане Олеже. Хотіло б сьогодні подякувати всім тернополянам, гостям міста, які взяли участь у заходах стосовно вшанування Дня Героїв. Для нас, свободівців, напевно, що для кожного українця, це є важлива подія, важлива дата. І нам дуже важливо нашому підростаючому поколінню, нашим дітям, нашим онукам передавати правду про боротьбу українців за свою державу, тому що, на жаль, але і станом на сьогодні, ми ще не маємо тої держави, якою ми б хотіли пишатися, в якій жити. Нам ще потрібно її здобути, захистити і побудувати. Будь ласка. Українці, не хворійте, бережіть себе, відстоюйте свою національну ідентичність і ніколи не опускайте руки. Ми обов'язково досягнемо нашої основної мети. Дійсно, про те ми вже сьогодні свободівці говорили, а наша мета є в чому?
щоб наші діти і онуки вже не мусили боротися за Україну. Щоб вони просто користалися плодами великої, могутньої, потужної, заможної української держави. Щоб вони жили, щоб вони творили, щоб вони кохалися, щоб вони народжували нам дітей, внуків, саме заради того, щоб ми бачили перспективу і майбутнє для України. От наше покоління повинно завершити цю боротьбу, а вже наступне покоління повинно користатися з того, що ми живемо у великій, найкрасивішій державі світу, в Україні. Ну, я тільки хочу завершити тим, що ми нація переможців, нація нескорених, нація борців. Бо якби хтось сказав, що ми, якщо б нація, яка програвала війни попередні, так, змагання, нас би сьогодні з вами не було. Не було б ні українців, ні української мови, ні нашої нації. Тому ми маємо, що брати приклад, ми маємо де черпати свої сили з героїзму наших предків і з того самого героїзму, який зараз демонструють наші хлопці на Сході. Ми переможемо, і за нами велике майбутнє. Я вам дякую за цю розмову. Сьогодні у нас у студії були представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Кажу вам до зустрічі на телеканалі ТВ4. Слава Україні! Героям слава!